Зустрілись два куми. Куми, що б ви зробили, якби у вас був мільйон доларів? Насамперед, я б зробив вигляд, що в мене його немає. Вчора на сільській дискотеці у клубі «Бригада лісорубів» побилася з бандою пекарів. І з першого погляду було незрозуміло, чи це заруба, чи це заміс. Григір, а ти знаєш, що у горах біля Ворохти знайшли село, де живуть дикі гуцули? Що, інтернета не мають? Ну, та не аж такі дикі. Зустрілись два кума. Куме, ви такий популярний у жінок, чому ви не напишете свій варіант Камасутри? Не маю часу, куме. Як не маєте? Весь час йде на збори матеріалу. Чоловік звертається до жінки. Оксано, а де ти вчора була вночі? По району гуляла. Та ти що? Він же неблагополучний. Ще й який благополучний. Дивись, два айфони та золотий ланцюг. Чоловік зненацька повертається додому. Коханець вискакує на балкон, хапається за перила, перестрибує їх, а руки відпустити не наважується. Страшно. Годину висить, дві, вже й світає. Двірник помічає висячого мужика і каже: «Гей, ти чого це тут робиш?» «Як що? Ось, вішу». Ну, виси, тільки ноги підніми, дай підмести». Програміст після напруженого трудового дня залазить в холодильник, дістає пачку масла, читає на обгорці. «Масло вершкове, 72%. У голові з'являється швидко думка. О, скоро завантажиться. Повертає масло в холодильник, закриває дверцята. Приходить чоловік у зоомагазин. «Дайте мені 300 клопів, 200 тарганів, 20 мишей та 5 щурів». «Навіщо? Мене виселяють та вимагають, щоб я залишив будинок у тому стані, у якому він був». Іде Сашко з татом повз школи. «Синку, ти в цій школі вчишся?» «Так». «20 років тому я теж тут навчався». Тепер я розумію, що мав на увазі директор, коли казав, що такого ідіота, як я, він 20 років у школі не бачив». Священник у церкві просить прихожан на ремонт храму. Першою встає сільська повія. «Отче, я даю 1000 гривень. «Нам дуже треба гроші, але от вас я не можу прийняти». Голос із останніх рядів. «Беріть, беріть, отче, це ж ваші гроші».